Так, сьогодні 1 лютого 2019 року. У нас зараз, як я розумію, зараз температура мінус 2. Я зараз у центрі Києва на Майдані. І до того у нас ще є дуже туманна погода. Навіть не видно самої стели. Вона у такому собі тумані. Вологість трошки зменшилася, з'явилося більше морозу. Лопош там також майже не видно. Ну і відповідно всі високі споруди також вони знаходяться у тумані. Навіть камера на них налаштовується. В цілому поки що єдине добре, що немає дощу, як це було вчора ввечері. Поки що температура стабільна. Сніг також присутній в центрі трошки. Але в цілому зима як така. Відчутно лише як на початку осені. Побачимо, як буде далі.